Доброго вечора, наші гості. Про специфіку фестивалю розпочнемо. Добрий день. Справа в тому, що в четверте у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара буде проходити фестиваль української пісні «Музичне Созір'я України». В цьому році це 19-20 квітня. В перший день нашого фестивалю відбувається саме конкурсна програма. До нас приїжджають 44 учасники, які було відібрано за відеопосиланнями в інтернеті. До нас надійшло більше 100 заявок, але... Ви оголошували якийсь конкурс, вони надсилали свої роботи ви обирали. Так, кожен з учасників присилав своє відеопосилання, де виконував пісні саме українською мовою. І після того ми відбирали, конкурсна комісія, до якої входили фахівці музичної сфери, відбирали цих учасників. Боротьба була дуже жорстокою, конкуренція така дуже сильна, тому що, ну, по-перше, дуже багато конкурсантів хотіли б знову брати участь і минулорічні, з попередніх фестивалів. Але, як кажуть, циганська пошта працює, тому нам дуже багато учасників до нас завітали вперше. Особливо хочу відзначити, що саме Донецький регіон в цьому році, ну, особливо, як кажуть, постарався надіслати нам гарних учасників. Це і Слов'янськ, це і Краматорськ, це і Білозерськ, і Торецьк. Ну, тобто, дуже багато таких маленьких міст, Костянтинівка, які хотіли б прийняти участь. І тому ми дуже ретельно відбирали кожного учасника. Дуже багато було суперечок з цього приводу, тому що ми хотіли відібрати якісну музику. Для того, щоб фестиваль допоміг, як кажуть, відкрити якісь нові імена, і щоб якісна музика лунала з українських ефірів. Ми знаємо, да, яка зараз квота українських пісень. І дуже хочеться, щоб якісна музика була в фаворі, і якісну музику ми слухали і виконували. А що таке якісна музика? У кожного своє розуміння якісна. А якісь жанри певні? А які у вас були вимоги до конкурсу? Ну, по-перше, наш конкурс – це люди з 13 до 35 років. Тобто це молоді люди. Як кажуть, на чому виховуються покоління, те потім ми і... Слухаємо. Так. І тому у нас є декілька напрямків. Це і естрадний вокал, естрадний жанр. Тому, будь ласка, любі пісні як класичного репертуару, я маю на увазі, там і Васюк, там, і як і сучасні пісні, ніхто не заперечує. Але є напрям у нас класичного вокалу, академічного вокалу. Тобто дуже багато учасників беруть українську класичну музику і намагаються її донести до слухача. Звичайно, є авторська пісня. На жаль, не дуже багато авторів зараз якось намагаються там себе реалізовувати, ну, мені так здається. Але декілька учасників у нас і авторських пісень буде. І хочу зазначити, що дуже б хотілося почути народний спів, і тому ми відбирали і народних виконавців з народним голосом для того, щоб розвивалася українська пісня саме з витоків. Тому що культура України, ну, як кажуть, саме співоча нація, і ми б хотіли, щоб і наша співоча нація отримувала щось. Наш фестиваль відрізняється тим, що у нас є такі майстер-класи, і ми не просто даємо, як кажуть, так, шматок сцени, беріть, виступайте. Після кожного виступу, коли вже завершаться всі виступи, іде обговорення з членами журі. Кожен член журі має висловити свою думку, має сказати, що вдалося, що не вдалося, які були помилки, що було гарним. Тобто, є така розмова жива, і це дуже зазначають наші учасники минулорічні, що це дуже допомагає, да, для того, щоб рости і розвиватися. Наступного дня у нас кожен член журі бере певну кількість учасників, і вже 1,5-2 години вони працюють з інструментом, з голосом, з манерою виконання. Тобто у нас є члени журі і естрадники, і академісти, там і народники, і тому кожен бере тих, з ким легше працювати по його напрямку, і таким чином вони роблять такий майстер-клас для того, щоб могли щось отримати ще й корисне. Навчальна місія. Так, навчальний процес таки відбувається. Хто ті люди, які є членами журі, які навчають потім конкурсантів? Я хочу сказати, що це представники театру опери і балету, це представники академії
музики імені Глінки. Це до нас приїжджає в цьому році представник композиторського цеху, це народний артист України Маріан Гаденко. Я хочу зазначити, що благодійний фонд, президентський фонд Кучми дуже ретельно допомагає грошовими преміями і допомагає нам, членами журі. Минулорічна у нас така було знайомство з Олегом Дзюбою, теж народним артистом України, який співак українських пісень. А в цьому році співак, композитор, телеведучий, ваш колега «Надвечір'я долі» – це Маріан Гаденко. І ми дуже вдячні, що нам допомагають. Ну, місцева влада – це Департамент освіти і науки облдержадміністрації. Дуже багато нам роблять гарних речей для того, щоб цей фестиваль відбувся, тому що представники всієї України в цьому році – це 22 міста, селища, маленьких сел приїжджають до нас, до Палацу студентів Національного університету. І тому такі всі помічники, всі допомагають, чим, як кажуть, можуть. Це здебільшого колективи? А у нас в цьому році 29 солістів і 15 колективів. Це рекорд. Стільки колективів ми ще ні разу не брали, але допомога цих організацій дає можливість там частково поселити безкоштовно, частково там надати якісь послуги. Ви ще розселяєте її? Ми ще розселяємо, так. Тому потрапити до конкурсу дуже складно, тому що ми ще й беремо на себе місію поселити, щоб люди відчули себе, так як кажуть, зручно і якісно відспівали весь свій репертуар. Окрім того, в нас є ще така велика екскурсія по палацу студентів нашому, для того, щоб люди змогли подивитися фото на сходах, але в нас ще інтерактивна екскурсія творчими силами палацу, щоб вони дійсно побачили щось ще, окрім конкурсних виступів членів журі там, і своїх яких гримерок та костюмів. А премії переможцям? Так, благодійний фонд Кучми дає нам премії переможцям. Це гран-прі. Минулого року це було 4 тисячі гривнів, і три премії були по 2 тисячі гривнів. Це дуже така боротьба була ретельна, тому що не знали журі, дуже багато гарних учасників. І як обрати, враховували все. І артистизм, і подачу матеріалу, і сам матеріал, як кажуть, якісну музику українську. Тому ми дуже вдячні за те, що нам допомагають і допомагають коштами, тому що, ви знаєте, зараз і костюми потрібно пошити, і приїхати. Це все коштує грошей в наш складний час. Але ми вдячні і благодійному фонду, і Департаменту освіти і науки нашої області за таку допомогу. І, звичайно, нашому палацу, нашому університету, тому що ми надаємо можливість з усієї України прийняти наших конкурсантів. І в університеті 2 дні, як кажуть, дуже багато всього проходить для того, щоб наш фестиваль відбувся. Чи спілкуєтеся ви з учасниками, які були раніше, які брали участь раніше? Я маю на увазі, що вони роблять після конкурсу? Вони йдуть далі, далі. Вони завершують свою музичну кар'єру? Ні. Можливо, вони стають викладачами? Там, що? Я хочу сказати, що в перший раз отримала перемогу дівчинка, яка була в нашому колективі, але вона вже пішла з колективу і виступала після окремо. Зараз вона працює за контрактом. На жаль, в Китаї, ну, не знаю, на жаль чи не на жаль, але вона працює в Китаї, вступила до Криворізького музичного училища на вокальне відділення, тобто вона вже стала фахівцем. Ще в нас вигравала дівчинка Мар'яна Щербак, зараз вона виконавиця Даша. Це дівчинка, яка теж пішла, продовжує музичну кар'єру. Ми слідкуємо за нашими учасниками. Хтось там на Чорноморські ігри зараз потрапив, хтось там на якісь інші конкурси вже телевізійний, X-Factor. От зараз «Голос країни», там не пам'ятаю, як звати дівчинку, але вона зараз навчається в нашій музичній академії, і вона заспівала арію з кінофільму «П'ятий елемент», і всі судді там встали і сказали, що це браво, браво, браво. Вона у нас Діана Арсентєва, вона у нас поза той рік була. І таким чином, дійсно, це гарний такий от поштовх для того, щоб є йти гарне далі. Є гарне продовження. Ну що, запрошуйте, на сьогодні будемо завершувати, запрошуйте, коли, де і як потрапити. 20 квітня ми запрошуємо всіх бажаючих до Палацу студентів Національного університету на фестиваль
на гала-концерт фестивалю «Музичне Сюзір'я України». О 15-й годині початок. Ми запрошуємо всіх безкоштовно, всіх пошановувачів української пісні, шанувальників. Приходьте цілими родинами, тому що ми вважаємо, що українська пісня – це закладається в родині. Тому 20 квітня о 15-й годині Палац студентів Національного університету, парк Шевченко. Побачити вас на сцені можна буде. Так. Дякую. Ну що, нехай ви будете гарним стартом для учасників, вам гарного фестивалю і дякую за візит. Дякуємо, що запросили.